У молодого батька Родіона Дубініна лікарі діагностували страшний діагноз рак лімфатичної системи та пухлина головного мозку. Майже всі лікарі відмовились лікувати Родіона через складність захворювання, але все ж вдалося знайти єдину лікарню, яка вже майже рік бореться за його порятунок. За цей час пройдено 18 курсів хіміотерапії, 15 – променевої терапії. Але стан його то поліпшується, то погіршується. За цей час на лікування рідні витратили близько двох мільйонів гривень. Зараз Родіону призначено ще чотири блоки хіміотерапії. Один курс коштує близько 180 тисяч гривень. Його родина звертається до всіх небайдужих одеситів. Банківські реквізити ви можете побачити на своїх екранах.